НАТО збільшить свою присутність у Чорному морі. Кораблі Альянсу та окремих союзників заходитимуть в українські порти щомісяця. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак після неформальної зустрічі з міністрами оборони Альянсу. Олена Абрамович знає більше. У штаб-квартирі Альянсу засідання комісії Україна-НАТО знову не відбулося. Проте союзники організували своєрідний український сніданок. Присутні на ньому були міністри оборони всіх 29 країн Альянсу. Степан Полторак назвав розмову конструктивною і запевнив, за останні роки ставлення до України в союзників змінилося. Всі країни НАТО визначають серйозні перспективи в реформуванні і ставить за мету розвиток наших співпраці як двосторонньої, так і в цілому з Альянсом. Звичайно, з перспективою, величезною перспективою майбутньої, можливо, вступу і в сам Альянс. Підтвердив слова про підтримку Альянсу і генсек НАТО. Водночас нагадав, від Києва досі чекають виконання висновків Венеціанської комісії щодо освітнього закону. Це пункт, на якому наполягає і Угорщина, блокуючи засідання комісії Україна-НАТО. Утім, співпраця Києва з Альянсом, попри відсутність цих засідань, просувається далі. Союзники НАТО надають суттєву підтримку Україні і політичну, і практичну. Ми маємо різні трастові фонди, допомагаємо з командуванням і контролем. Кілька союзників теж підтримують тренування з кібербезпеки українських безпекових інституцій. А також ми розглядаємо можливість збільшити свою присутність у Чорному морі. Кораблі зайдуть в українські порти вже в найближчі кілька днів. Окрім того, за словами Степана Полторака, союзники профінансували наступні спільні військові навчання. А ще США нададуть Україні черговий транш допомоги, що піде на потреби військово-морських сил. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».